А зараз ми з вами дивимося ліворуч, це те, що я зробила, а праворуч це був мій референс. Але саме такого бірюзового кольору тканини у мене не було, тому я обрала більш блакитного відтінку. Та саме з цією заготівлею сьогодні будемо працювати далі. Для тих, хто вперше на каналі та не бачив відео, на якому я шила 4 таких полотна, я там розповідала, з чого саме я його шию, як саме я їх збираю. Це дуже вийшло красиве інформативне відео, я вам дуже раджу його подивитися. А для тих, хто вже бачив це відео та були на стрімі, на якому ми робили сине-блакитне полотно, то ви пам'ятаєте, що я пошила вже 2 вироби з цих полотен. А це 3-й виріб. Ще у нас залишається полотно червоно-золоте та ото сине-блакитне. А сьогодні у нас блакитно-бронзова тема. Я обрала підкладку кольору охри та ще буду зараз обирати джинсові клаптики, щоб зробити додаткове полотна. Оця коричнева тканина – це атлас. Мені треба його зміцнити, але флізеліном я це робити не буду, тому що потім я буду ще ущільнювати цей виріб, і мені тут флізелін не потрібен. Я взяла тканину, це бавовна, приклею її канцелярським клеєм, мені цього вистачить. Далі джинсові клаптики, бірюзові та коричневі, я нарізаю на смужки. Так як основне полотно у мене в основному там смужки, геометричні такі візерунки. Ну там є квіточки, але квіточки я теж додам. Все ж таки основна тематика – це полосочки. Тому на цих заготівлях я так само буду робити. Мілі майстри, нагадую вам, що цей клей потрібен як смьотка, як голки. Це не назавжди. Це для того, щоб тканина не ковзала, коли ми будемо працювати з нею далі, коли ми будемо там щось стибати або щось ще додавати. Щоб у нас це просто було нерухомо. Оці всі маленькі наші клаптики. Це для нашої зручності. Після цього обов'язково треба все простібати або на машинці, або вручну, або є інший варіант. Ви можете все це пришити бісером. Таким чином ви все пришиєте, вже остаточно буде все триматися, та ще ви прикрасите своє полотно і вже не треба буде його розшивати після стіпки. Так що дивіться, як вам буде зручніше, так і робіть. На цьому полотні я буду спочатку стібати, потім деякі місця, мабуть, я додам бісеру, але це не точно. Ну, я то вже знаю, що я не додала, але я так вам свої думки розповідаю зараз, я то пам'ятаю, про що я думала. Я не додала ще бісеру, тому що мені здалося, що це буде вже перевантаження цими кольоровими бульбочками, тому що у мене там по периметру ще буде полосочки бісерні, ну ви побачите там далі. Тому одразу кажу, не додала я бісеру. Але коли я робила блакитне полотно, там я одразу прихватувала бісером оці клаптики. Вони і простибалися, та заодно задекорувалися. Не забувайте доставати весь ваш нафталін з всіх полок, з всіх ящиків, з всіх пакетів, де ви щось там збираєте. Тканинки свої, мережево, якісь там залишки. Все діставайте, підбирайте під колір, підбирайте під тканину там, мабуть, на дотик, як вам щось подобається. Не забувайте перегортати тканину іншим боком. Може бути таке, що з одного боку тканина матова, з другого боку вона блищить. Або навіть іншого кольору вона може бути, як от джинс, да? З одного боку він синій, такий індіго, а з іншого такий, як прям біло-сірий. 5 секунд тому на відео я показувала, як я пришиваю вручну з зворотнього боку шви. Вони вийшли у мене такі товстенькі, тому треба було їх зафіксувати. Далі мені треба пошити підкладку. Стібаю основне полотно, далі шию кишеньки. А ще знаєте, про що я подумала? Щоб ваша сумочка була тихою, щоб там нічого не бряцкало. Люстерка, помада або щось ви там поклали. Тому я усі кишені роблю пухкими.
щоб не було ніякого люфту для ковзання ваших предметів, які ви там будете носити. Роблю красиву застібку. Це у мене клаптик залишився від крію основних полотен. Колись мені консультант в магазині казав, що білий матеріал – це не підложка під ламінат, це пакувальний матеріал. А от саме сіра – це підложка під ламінат. В сірому матеріалі не так багато повітря. Він більш такий міцний, щільний, та його не так швидко можна поплавити праскою. Він не дуже добре плавиться. Треба на праску тиснути або пальчиками продавити його. А от білий, він дуже гарно плавиться та дуже швидко. Але, як по мене, і той матеріал дуже гарно підходять для пошиву сумок та рюкзаків. На цьому виробі у мене і білий, і сірий матеріал, а різниці немає ніякої. Коли ви тримаєте виріб в руках, ви навіть не прощупаєте, де саме сірий, а де білий. Коли воно всередині виробу, на дотик воно однаково. Але це стосується тільки маленьких виробів. Якщо це буде великий наплічник, або навіть невеликий, це буде дуже помітно, де стоїть міцна сіра підложка, а де стоїть біла повітряна кулька. Обов'язково гарячою праскою по периметру треба приплавити цей ізолон або підложка під ламінат, це може бути називатися. Це не важливо, як це називати, головне приплавити по периметру десь 1 см або 1,5 см. Це треба зробити, щоб шви не були дуже товстими. Далі краєчки обробляю тканиною, роблю текстильну рамку. Звичайно, я буду збирати вручну, маленькими та дуже частими стіпками. Коли вивертаєш назовні цей шов, ці стіпки майже завжди видно. Їх можна приховати. Саме це я буду робити, а приховувати я буду бісером. Якщо в вашому виробі ви хочете дуже сильно підкреслити ручну роботу, то такий шов не треба приховувати нічим, навпаки, треба його показувати. Хай люди бачать, яка ви файна майстриня, що ви вмієте шити такі маленькі та красиві рівненькі шовчики. В моєму випадку я шию театральну сумочку, таку вечірню, на вихід, тому я хочу все приховати, щоб вона виглядала дуже-дуже охайно. Після цього я пришиваю блискавку, теж вручну. Нещодавно я обіцяла показати, як я відміряю блискавку для сумці. Коли блискавка пришита, я розстібаю замочок до кінця отвору сумці, щоб блискавка цей отвір не звужувала та не зменшувала його вхід. Бігунок я цмикаю до тих пір, поки мене не буде влаштовувати вхід в сумку. Тобто нічого не буде заважати покласти туди або достати з сумці. Але не забувайте розраховувати на те, що вам треба буде ще кінчик якось задекорувати або обшити тканиною. Тому залиште плюс ще 2 см, краще потім відрізати зайве, ніж перешивати блискавку. На своєму виробі я відрізаю, і коли я буду декорувати шов, я одразу цю блискавку пришию бісером до сумиці. Тому що цей кінчик дуже стерчить, це некрасиво, так блискавка буде лежати та ще буде дуже красиво виглядати. Коли я обшивала сумочку бісером, я вже розуміла, моя робота завершується. У мене завжди асоціація з хорошою книгою або з фільмом, коли ти подивився або почитав, але все це закінчується, залишаються останні глави, залишаються тітри, і ти начебто наповнений творчістю, досвідом, чимось новеньким, свіженьким, але є маленька така порожнеча, що все закінчується. У мене таке буває, коли я кайфую від виробу. Так, саме ця сумочка принесла мені дуже багато задоволення, коли я її шила. Вона виглядає святково, по-жіночому. Дуже красиве полотно, на яке я не втомлювалася дивитися. Мені дуже приємно було тримати це в руках. Та і шилось все дуже легко, як по маселку все йшло. Моя бабушка говорила, що коли ти так шиєш, то це ти для гарної людини шиєш. Я на це сподіваюся.
Мені залишається зробити ремінець, за допомогою якого цю сумочку можна буде носити на своєму ніжному зап'ясті. Для цього я взяла ланцюжок, пришила на нього за допомогою бісеру шкіряну стрічку, та цю стрічку потім пришиваю до сумочці. Там є дуже непривабливе, некрасиве місце, початок пришивання блискавки. Не дуже красиво виглядає, тому клаптиком шкіри я прикриваю це місце. Після цього виріб готов, та я хочу пропонувати вам його придбати для себе. Так, цю сумочку я шила для продажу. В першому закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на Instagram та Facebook. Там ви можете мені написати, та ми з вами поговоримо, як ви можете придбати цю сумочку. Також ви можете написати мені в WhatsApp, Viber або подзвонити по телефону. Номер телефону я також залишу, а коштує ця сумочка 1000 гривень. Так, ціна буде невисока, тому що мені це вистачить на 2 кг холофайберу для адаптивних подушок. Холофайбер у мене постійно закінчується, а подушки треба шити. Друзі, дуже дякую вам за перегляд, дякую, що ви знаходите цей важкий час, заходите на мої відео, залишати відгуки, ставити лайкосики, підписуватися. Дуже вдячна своїм спонсорам каналу та тим людям, які хочуть одноразово допомогти мені. Бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!